На площі Соборній останні підготування до змагань. Серед учасників – колишня тенісистка Тетяна Воротіліна. У дорожньо-транспортній пригоді дівчина втратила частину ноги. Бігати почала після виписки з лікарні. Це її шостий напівмарафон. Мій перший півмарафон, там було 700 учасників, і я вийшла на старт, в мене навіть мурашки такі. Це неймовірна ця енергія, вона додає тобі сил, вона додає якоїсь такої жаги до перемогти себе. Тому що тут в бігу в тебе є лише один суперник – це ти. Всім рекомендую. Не півмарафон, звісно, але проїхати там 2 кілометри. Знаєте, ну 2 кілометри може пробігти будь-хто. От правда, будь-хто, хто там потренується декілька місяців, він може спокійно пробігти 2 кілометри. Першими на старт вийшли учасники, що долають напівмарафонську дистанцію – 21 кілометр 97,5 метри. 3, 2, 1, старт! Такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Під назвою «Напівмарафон» організатори об'єднали 6 різних забігів. На цьому старті у нас буде більше 1500 учасників на всіх дистанціях. Дистанції будуть основна дистанція, це 21 кілометр, 97,5 метрів на півмарафон, 10-кілометрова дистанція, естафета, дитячі забіги і масовий забіг, 3-кілометровий забіг мужності, присвячений нашим воїнам АТО, в якому приймуть участь початківці. До 10-кілометрової дистанції готується рятувальник В'ячеслав Таращенко. Він разом із 2 колегами бігтиме у спецспорядженні. Ми згодилися бігти в повному спорядженні з апаратами на стисненому повітрі. Це ще більш ускладнює дистанцію та вимагає більше витривалості від учасників. Самі апарати, вони складаються зі шлангів, балону на стисненому повітрі. Його вага приблизно десь 12 кілограмів. Бойовий одяг та спорядження, ну, в загальному десь маса досягає 20 кілограмів. Скільки років, Антоне, скажи? 28 разів, друзі, можете за вуха почерпати Антона. А, да. А ще я ж вам казав, що у нас сьогодні друзі з ДСНС. 3, 2, 1, погнали! Взяти участь у забігах могли всі охочі. На подолання напівмарафонської дистанції виділялось 3 години. 10 кілометрів мали пробігти за 1,5. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.